І ще півроку саміт ЄС подовжив санкції проти Росії. Биття єною Японія запровадила санкції проти КНДР. Санкції проти медиків. Прикарпатські ескулапи місяцями не бачать гривень. В ефірі випуск новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. 4 українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Найбільше обстрілів зафіксовано на Луганському напрямі. Там терористи застосували міномети. На Донецькому напрямі епіцентром бойових дій була Мар'їнка. Напередодні ввечері на цій ділянці бойовики стріляли з танка. На півдні Донеччини окупанти важкої зброї не застосовували. З гранатометів вели вогонь по Талаківці та Водяному. Загалом за добу 24 ворожі обстріли. Сьогодні зафіксовано один факт порушення перемир'я. Європейський Союз подовжив економічні санкції проти Росії ще на півроку. Про це повідомив президент Ради ЄС Дональд Туск на своїй сторінці у Твіттер. Вони діятимуть, допоки Москва не виконає мінські домовленості. Економічні санкції проти Росії Брюссель запровадив 2014 року як відповідь на окупацію Криму і російську агресію на Донбасі. Ну, а крім того, лідери ЄС затвердили рішення про запуск нової програми у сфері оборони ПЕСКО – постійна структурна співпраця. У ній беруть участь 25 країн. Програма дасть змогу розвивати спільні оборонні можливості та підвищить оперативну злагодженість країн-членів ЄС. Сполучені Штати підготували законопроект про допомогу Україні у галузі кібербезпеки. Про це повідомило українське посольство у США. Йдеться, зокрема, про встановлення найсучасніших систем захисту на комп'ютерах органів влади та об'єктах стратегічної інфраструктури. Законопроект ще має схвалити Конгрес. Тепер до інших новин. Дворічна дитина стала жертвою пожежі у модульному містечку для переселенців у місті Кам'янському на Дніпропетровщині. Полум'я охопило один із будинків, в якому перебували четверо малих дітей без дорослих. Трьом удалося врятуватися, а от тіло дворічного хлопчика рятувальники знайшли вже пізніше під уламками стін і меблів. І за попередньою версією, причиною займання стали несправні електродрути або ж залишений без нагляду електроприлад. Обставини смерті дитини зараз з'ясовує поліція. У Тернополі на території будівельного комбінату стався вибух. Рвонуло напередодні ввечері. Постраждав працівник бетонно-формувального цеху. Зараз він у реанімації. Чоловіка більше години шукали під уламками бетонного перекриття. Від вибуху обвалився дах площею майже 600 квадратних метрів. Як повідомили рятувальники, вибух, ймовірно, стався через недотримання технології виробництва залізобетонних плит. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею порушення закону про охорону праці. Поліція продовжує обшуки у справі фейкових поліцейських, затриманих напередодні. За словами голови Нацполіції Сергія Князева, їх уже провели майже 30. Нагадаю, цієї осені на Житомирщині розбійники, перевдягнені правоохоронцями, розстріляли автівку підприємця. Той саме повертався з ювелірними виробами з виставки у Києві. Напередодні псевдополіцейських затримали під час спроби скоїти черговий злочин. Було прийнято рішення, щоб зберегти життя громадян, затримати при підході під час наміру їх чинити послідовний розбійний напад. До війни вони проживали в Донецькій області. Ми вилучили речові докази, які нам допоможуть в розслідуванні не тільки зазначених мною правопорушень, але й інших, які, за якими їх підозрюємо. Лисиця у курнику по-закарпатськи. Земля має місцевого заповідника, в якому живуть рідкісні тварини, вже багато років розпоряджаються мисливці. Про масове браконьєрство знають і районні чиновники, і лісники, і активісти, але вдіяти нічого не можуть, чому розбиралися наші кореспонденти. Карпатський біосферний заповідник – найбільший природоохоронний центр України. У 2009 році без будь-яких погоджень з владою Рахівського району облрада передала майже 2 тисячі гектарів земель у користування товариству мисливців і рибалок «Грінвуд» в оренду на 25 років. Землі Карпатського біосферного заповідника надані товариству «Грінвуд» незаконно. І тому ми звернулися відмінити це рішення, оскільки будь-яке полювання – мисливське
господарювання на природно-заповідних землях є незаконним. І поки районні чиновники домагаються скасування цього рішення, у заповіднику ось уже 8 років орудують браконьєри, стверджують активісти. У 2015 році зафіксовано було, де голова товариства і заступника цього Шемоту і Шиліка було зловлено на браконьєрстві з незаконною зброєю і упольовано дика козуля. І по сьогодні справа не пішла в суд чомусь. Факти незаконного полювання не раз фіксували і лісники, але в обласному управлінні лісового господарства їх ігнорують. Не поспішають повертати свої землі і в самому заповіднику. Кажуть, серйозних порушень з боку мисливців не зафіксували. Були, по-перше, самовільні рубки. Браконьєрство – це один випадок був, ну і самовільні рубки були. Причину такої лояльності пояснюють активісти. Причина в тому, що, по-перше, керівництво ТМР «Грін», заступник керівника, є такий Шемот Василь Миколаївич, є племінником директора Рибака. І разом із тим начальник природонаукового відділення. Тобто це говорить про те, що ТМР «Грінвуд» і директор Карпатського біосферного заповідника Рибак є у змові. Скасувати рішення обласних депутатів і визнати недійсним договір з товариством «Грінвуд» в обласній прокуратурі намагалися ще у 2010 році. Але Київський господарський суд у позові відмовив. Напередодні в прокуратурі відкрили нове кримінальне провадження. Йдеться про ймовірну службову недбалість, яка допущена окремими особами, яких ми зараз встановлюємо, що призвело до того, що на даний час це товариство використовує мисливські угіддя, не сплачуючи при цьому кошти. Про яку саме суму йдеться, поки що невідомо, як і те, чи може це стати підставою для повернення заповідних угідь. Катерина Сирокова, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Децентралізація схожа на пограбування. Дитячу музичну школу в одному селищі Черкаської області обчистили у прямому сенсі цього слова. Вивезли все – від музичних інструментів до меблів, і причому зробив це районний відділ культури. За що покарана дітвора, з'ясовували наші кореспонденти. Голос співає, ручка працює. Прошу і... Урок сольфеджу у сільській музичній школі. Не кожна міська може похвалитися такою кількістю учнів, кажуть викладачі. Зараз їх тут 64, хоча зовсім недавно було вдвічі менше. Зміни почалися, коли селище Ярки стало центром об'єднаної громади. І школа вийшла з-під опіки Катеринопільського районного відділу культури. Щоправда, місяць тому колишні шефи нагадали про себе. Все вигружали, все забирали. Все буквально, все. Я думала, хоч вішалку тут оставлять, в мене була. От, забрали вішалку. Так районний відділ культури забрав майно, яке значилося у них на балансі. Інструменти, меблі і решту довелося заново збирати кілька тижнів усією громадою. Зараз вже розжилися цимбалами, бандурою, двома баянами і трьома піаніно. Інна подарувала старий акордіон сина. Він вчиться тут уже 4 роки. Важко вийти з такої ситуації, коли... Так неочікувано. Для мене це було шоком, але вже все трошки наладилось. Директор школи розповідає, такому демаршу з боку відділу культури колектив не здивувався. З кінця вересня район двічі надсилав повідомлення про те, що має намір забрати все майно. Я начальника відділу культури просила хоча б, щоб залишили інструменти до кінця грудня, щоб ми могли хоч до канікул позайматися. Було в нас 7 фортепіано. Забрали, було 4 баяни, акордіон, це все було забрано. Усі інструменти і меблі передали у музичну школу Катеринопілля, запевняють у районному відділу культури. Адже це майно перебуває у них на балансі. А про те, що музичні інструменти у Ярках теж потрібні, кажуть, нічого не знають. У них звучало це прохання, пропозиція, прохання. Це питання могло бути вирішено в їхню користь. В листах вони відповіді, реакції ніякої немає, що вони потребують цих інструментів. Продовжувати сварки з чиновниками сенсу немає, впевнені у музичній школі. Необхідні інструменти закуплять наступного року. Гроші на це у бюджеті об'єднаної громади вже закладені. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаська область. Безкоштовна медицина, тільки трохи інакше. На Прикарпатті лікарі працюють задарма, їм по кілька місяців затримують зарплати. Напередодні терпець медикам увірвався, і вони вийшли на мітинг. Чи допомогло, знають мої колеги. На площі перед Коломийською поліклінікою збираються медики. За зарплату!
перебою із зарплатнею, кажуть медики, розпочалися ще на початку року. Без грошей їм доводиться сидіти по кілька місяців. Так, кошти за вересень отримали лише минулого тижня. Коли буде решта, ніхто не каже. Прийшли ми за свою зарплату. У нас мізерна зарплата. З 25 років вища категорія 3,5 тисячі. І нам ту мізер не платять. Чим ми маємо платити комунальні послуги, чим ми маємо їхати на роботу? Медсестра Любов Стефаник розповідає, виживає лише за рахунок підробітків. Разом із колегами по відділенню їздять на роботу до Польщі. П'ятеро-шостеро людей нас, що їхали, ми за свій рахунок брали і відпуск за 2 роки. І так ми їхали трошки, щоб заробити гроші. Заспокоїти медиків виходить головний лікар, пояснює, кошти виділили і на днях вони мають надійти на рахунок лікарні. Додаткова субвенція, про яку ми говорили, 9,9 мільйонів гривень і 200 тисяч, які виділило місто додаткових коштів на оплату на фонд заробітної плати. Вони є вже всі папери є вже оформлені. Та медики переконані, це тільки обіцянки. Та навіть якщо гроші і прийдуть, їх однаково не вистачить, аби повністю погасити заборгованість. Коштів на виплату заробітної плати за другу половину листопада і грудня взагалі не передбачено і навіть ми не розуміємо, звідки їх брати. Всі коментарі, які нам надають, нам говорять, для того, щоб ви отримали зарплату, вам треба скоротити кількість вашого колективу близько 150 чоловік. В результаті медики дали владі час на повний розрахунок до 1 січня. Далі оголошують безстроковий страйк. Любов Кукла, Жанна Дульчак, Зановій Автанас, новини, телеканал Інтер. Читають хворі. Книготерапію практикують у Дніпрі. В обласній лікарні імені Мечникова щороку лікують близько 40 тисяч пацієнтів. На лікарняному ліжку їм доводиться проводити місяці. І от, аби час минав швидше, започаткували буккросинг. На поличках уже стоять перші 300 книжок. Медики кажуть, читання допомагає у зціленні. Як саме? Давайте подивимося разом. Бібліотеку в обласній лікарні імені Мечникова розташували в холі хірургічного корпусу. До буккросингу підійшли творчо. Полиці оформили у формі великих літер. Ними сформували слово «read» – англійською «читати». Список літератури вивчає Любов Сергіївна. Сергій Анатолійович вручив книгу «Почитати Кобзарь». Він знає, що я артистка, я дуже люблю читати і Кобзаря. Я можу і вам прочитати Кобзаря. А це я взяла Галіна, це про оперну співачку. Умови буккросингу дуже прості. Візьми книгу і поклади натомість свою. Ольга Олександрівна так і планує зробити. В лікарні вже 4 дні, готується до операції. З дому з собою прихопила детектив. Його хоче залишити тут. З полички взяла почитати Гоголя. Я так увлікаюсь, я читаю, нічого не слышу. Це допомагає ось тут, ну, в ожиданні. Я, наприклад, жду операцію. Мені допомагає, щоб мені мислі всякі від мене уходили, такі, знаєте, грустні. Головний лікар Сергій Риженко з власної бібліотеки приніс книгу про те, як лікували поранених під час Другої світової. Говорить, уже незабаром поповнить стелажі новою. Її планують видати наступного року. У ній медики обласної клінічної лікарні імені Мечникова описали увесь свій досвід лікування поранених. З перших днів війни на сході лікарня, де приймали лише цивільних, перетворилася на військовий шпиталь. Тут врятували життя більш ніж 2 тисячам військовослужбовців. С опыта лечения тысяч раненых здесь, в этих стенах больницы Мечникова, которая даст возможность нашим отечественным врачам учиться вот новой медицине, медицине будущего, медицине, которая завтра уже должна быть в Украине, как в больнице Мечникова. Это, конечно же, быстрее усилит их путь к выздоровлению. И я считаю, что именно книга дают возможность отвлечься, дают возможность сделать такой тренинг, который поможет человеку быстрее выздороветь. Лікарняний куточок для буккросингу вже має перші 300 книжок. На всі смаки тут і художня, і наукова література. Ольга Теребинська, Олена Мендалюк, Євгень Кузенцов. Новини телеканал Інтер, Дніпро. Реформа безготівкового паркування, яка, здавалося, так удало стартувала в серпні в столиці, забуксувала. Фахівці кажуть, що водії сплачують за стоянку дедалі рідше, і цьому сприяють псевдопаркувальники, які мали би давно зникнути з київських вулиць. Тож тисне на гальма реформи. Даніл Снісар продовжить тему. За 4 місяці, що минули з часу запровадження реформи, столичні комунальники збагатилися майже на 5 мільйонів гривень. Більшість із цих мільйонів сплатили водії, використовуючи мобільний додаток. По мобільним додаткам сплати виросли в 6 разів, тому що це дуже зручно. Тобто водію не потрібно шукати ні паркомат,
нікуди виходити з автівці, а просто натиснути декілька разів на свій смартфон, оплативши за паркування. З 15 тисяч у серпні ми виросли близько до 100 тисяч у вересні. Втім, сплачують за паркування далеко не всі водії. Як наслідок, бюджет щомісяця втрачає по кілька мільйонів гривень. А все через відсутність відповідальності для таких автовласників. Штрафувати їх не дозволяє закон. На столичних паркінгах нелегко знайти вільне місце, але й не видно і чеків оплати за стоянку, що їх водії мали б залишити під лобовим склом своєї автівки. Не платив за парковку, ще не встиг. Перебуваю хвилин 15, але я сидів в машині, не міг вийти, розмовляв по телефону. Зараз планую зайти, я знаю, там стоїть паркомат. Змусити водіїв платити можна буде тільки тоді, коли нардепи ухвалять відповідний закон. Щоправда, цей законопроект Верховна Рада не може розглянути вже півроку. Довгоочікуваний документ передбачає і штрафи, і навіть евакуацію автівки на штрафмайданчик. Та коли паркувальний закон затвердять, комунальники не знають. Можливо, наступного року, з початку року, він буде прийнятий. Бо без цього закону неможливо буде водіїв змушувати оплачувати за паркування. А доти оплати залишається на совісті самих учасників дорожнього руху, як і на сумлінні тих, хто розставляє на столичних вулицях людей у яскравих жилетах. Паркувальники, які ось уже майже 5 місяців поза законом, продовжують збивати з водіїв готівку. У центрі міста вони чи не на кожному узбіччі. Ну, парковка. Да, звісно. Час і номер телефону, і водій на місці. Ваша задача тут яка зараз? Ну, ось ви тут. Моя задача, я вам скажу, яка моя задача. Будь ласка, не на камеру. Якщо ж з вас вимагають оплату, демонструючи посвідчення якогось комунального працівника і підсилюючи ефект кольоровим спецодягом, фахівці радять відразу викликати поліцію, а гроші внести до одного з понад 80 встановлених у Києві паркоматів через мобільний додаток або ж придбати абонаментний талон. Даніл Снісар, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». І далі блок міжнародних новин. Японія запровадила економічні санкції проти КНДР. Уряд країни оголосив про замороження активів 19 північно-корейських організацій. Токіо вимагає від Пхеньяна припинити ракетні випробування та звільнити японських громадян, яких утримують у КНДР. Нові ядерні тести Пхеньяна можуть призвести до початку війни на Корейському півострові, як заявив американський сенатор-республіканець Лінсі Грем виданню «Атлантик». За його словами, Пентагон завдасть удару по КНДР першим, аби запобігти створенню ракет, спроможних дістатися материкової частини США. Американські винищувачі здійснили попереджувальні постріли у бік російських Су-25 над Сирією. Винищувачі РФ порушили повітряний простір, який контролює міжнародна коаліція на чолі зі Сполученими Штатами. Зустріч у небі тривала близько 40 хвилин, після чого літаки Росії покинули заборонену зону. Наймасовішу за останні 3 місяці страту влаштувала іракська влада у в'язниці в Насирії. Там за один день покарали 38 джихадистів Ісламської держави та Аль-Каїди, так повідомила Франс Прес. Усі вони були іракцями, крім одного, той громадянин Швеції. Нагадаю, 9 грудня прем'єр-міністр Іраку Хайдер Аль-Абаді оголосив про кінець війни проти терористичного угруповання «Ісламська держава». Свідомо споживати, відмовитися від пластикових пакунків та жити у гармонії з довкіллям вчать у центрі «Нуль відходів» у середмісті Парижа. Як зробити перший крок на зустріч новій екофілософії, розкаже Аліса Орлова. У Парижі, за кілька кроків від базиліки Сакрекер, у самому серці Монмартра людей вчать змінювати світ на краще. У центрі Zero Waste, англійською «нуль відходів», розкажуть, як жити так, щоб не залишати після себе жодного грама сміття. Ми вчимо людей споживати менше одноразових товарів та упаковок, які негативно впливають на довкілля. На власному прикладі хочемо показати, що можна використовувати багаторазові товари та контейнери і почуватися не менш комфортно. Zero Waste – це не просто термін, а екологічна філософія. Головна її ідея – відмови від бездумного споживання. Ні звалищам, ні сміттєвим контейнерам, ні залежності від пластика та одноразової тари – гасла послідовників такого способу життя. Натомість, хай живе здорова планета, люди, тварини і рослини. Замінити пластикові пляшки з водою багаторазовими, металевими або скляними – це перший базовий крок.
Перешити стару спідницю на килимок, приготувати власноруч натуральний шампунь без сульфатів та відвідати супермаркет, не використавши жодного пакета, навчають тамтешні викладачі. Крім того, у центрі представлений величезний спектр товарів – від саморобного мила до кулінарних книжок, які стануть у пригоді тому, хто робить перші кроки на зустріч новій екофілософії. Ми хочемо навчити людей практичних методів скорочення непотребу, щоб вони згодом стали автономними і не потребували наших порад. Ми маємо допомогти їм позбавитися цієї споживацької залежності, що породжує тонни сміття. У 2017 році кількість відходів на одного жителя Парижа становила приблизно півтонни. До 2020-го місцева влада має намір скоротити цей показник щонайменше на 17 кілограмів. І саме подібні центри та їх послуги можуть посприяти цій місії. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Загнаний у пастку в Індії визволили леопарда, який упав у колодязь. Звір лежав на дні висохлої криниці. Вибратися звідти самотужки не міг. Лісівники ввели хижакові транквілізатор, а тоді витягли його за допомогою мотузок. Після цього леопарда помістили в клітку і відвезли до найближчої ветеринарної клініки. Святковий шніцель та різдвяна риба. Мешканці лондонського зоопарку отримали подарунки. Левиці ласощі подали в яскраво загорнутій коробці, а віслюки свій обід з'їли зі святкового мішка, перев'язаного червоною стрічкою. Натомість мавпенята шукали пудинги в національних подарункових шкарпетках. Вісім нових сузір'їв вигадали британські науковці, і все, щоб зацікавити дітей астрономією. Для цього ретельно вивчили мапу зоряного неба над Британією. Сузір'я, які школярам пропонують знайти, названо на честь їхніх кумирів зі світу кіно, спорту та шоу-бізнесу. Серед інших – це окуляри Гаррі Поттера, тенісна ракетка Серени Вільямс, книжка, яка символізує пакистанську активістку Малалу, та чоботи ведмедика Паддінгтона. В світі сьогодні відзначають Міжнародний день чаю. Чи знаєте ви, що це мало не найдавніший напій на Землі? Йому майже 5 тисяч років. Що кожного дня у світі випивають 3 мільярди чашок чаю. А смакувати його з канапкою – це моветон. Як правильно чаювати? Ліна Зеленська дізналася від майстра чайної церемонії. Вдихаємо його аромат. Тут навіть більша насолода в самому процесі. Чайна церемонія – особливий ритуал, який потребує тиші, спокою і якісного чаю. Самим цінним вважається чай, який зібран весною, як тільки сходить сніг. Легко заметити, там, можете подивитися, це цільний лист. Це значить, що цей чай зібран вручну. Чим більше в ньому почок, тим більше і качество. Для кожного сорту чаю свій посуд. Чорний чай, пуери, красний чай дуже прийнято пити із глиняної посуди. Вкус зеленого або улунів краще розкриє фарфорова посуда. Температура заварювання у кожного різновиду чаю своя. Для зеленого – 70 градусів, для чорного – майже окріп – 90-95 градусів. Если вода только закипела, еще продолжает пузыриться, если вы зальете чайный лист, он просто сварится. И вы получите не хороший чай, а напиток, который будет горьким. Солодким, за словами майстра, чай робить не цукор, а атмосфера. И людина, з якою ви чаюєте. Зазвичай церемонія триває не менше години. Для нас Володимир обрав особливий чай – женьшень-улун. Поза очі називає його напоєм для журналістів. Чай, який допомагає скрити емоції, витащити. Ви не знайомий мені чоловік, ви не знаєте, о чому говорити. От з допомогою цього чаю ми знайдемо спільні теми. І, повірте, ви розкажете мені все. Натомість за філіжанкою чаю секретами ділився Володимир. Виявляється, якісний можна заварювати до 18 разів. А от пити на чи серце зелений чай не варто. Не можна употребляти чай холодний. Дело в том, что чай относится к продуктам инь. Инь – это холодные продукты. Если вы выпьете чай холодным, вы получите не пользу, не охлаждение организма, а уже нанесете вред своему организму. Щоб стати майстром чайної церемонії, треба вчитися не один рік. Проте такого майстер-класу достатньо, щоб ознайомитися з чайною філософією і створити вдома вишукану атмосферу чаювання. Ліна Зеленська, Сергій Єрьомінко. Новини. Телеканал Інтер.
Це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося з вами о 17:40. Поговоримо про день у цілому. Вдалої п'ятниці.